Лікарня в селищі Дубове на Дячівщині заснувала в 1947 році. Упродовж майже 20 років вона мала статус районної. Тут надавали спеціалізовану медичну допомогу сільському населенню гірського району Тячівщини – від Нересниці до Усть-Чорної та Лопухова. У минулому стаціонарне відділення нараховувало 125 ліжок. Внаслідок медреформи частину відділень оптимізували, а з утворенням Дубівської територіальної громади лікарню передали в комунальну власність. Починали з двох пакетів – стаціонарної та поліклінічної допомоги. Зараз лікарня поширила перелік послуг і також надає паліативну допомогу. Заклад загалом обслуговує близько 50 тисяч населення. В закладі після цього реформування, яке було у 2020 році, звичайно, воно не пройшло безболісно. Ми оптимізувалися. І якщо раніше в нашому закладі, от в умовах стаціонарного відділення, це діяло і терапевтичне відділення, і неврологічне відділення, і дитяче відділення, і пологове відділення, то зараз ми скоротилися і в закладі є тільки загальнотерапевтичне відділення. Терапевтичне відділення лікарні розраховане на 30 ліжок. Тут облаштували палату інтенсивної терапії та 8 паліативних ліжок. З початку року тут пролікували понад 500 пацієнтів. Діє і поліклінічне відділення, де амбулаторно прийняли понад 6,5 тисяч людей. В поліклініці ми маємо можливість надати допомогу за спеціальностями. Це, значить, ортопедична травматологія, рентгенологія, лабораторна діагностика, клінічна біохімія. Поліклінічний веде прийом лікар-терапевт, лікар-інфекціоніст, лікар-дерматовенеролог, лікар-невролог, лікар-стоматолог і лікар-акушер-гінеколог. Так що, в принципі, ми досить таку, ми маємо потужну базу. Я рахую, що в межах цього для потреб населення нашої дільниці це достатня кількість лікарів. За словами керівника медустанови, болючою темою є обладнання лікарні, яке роками не оновлювалося. Але минулого року, коли постало питання про подальше існування лікарні, мешканці Дубового та сусідні громади гуртом закупили обладнання, яке вимагала Нацслужба здоров'я – дефібрилятор, апарат ЧВЛ та інше. Частково поновили інше устаткування, придбали кардіомонітор, фетальний монітор плода, апарат ЕКГ, відсмоктувачі та інше. Та все ж чимало апаратури потребує оновлення, і в цьому на допомогу дубівчанам обіцяли прийти японці. У нас іще аналоговий рентген-апарат. Це він випуска 1982-го. Він, звичайно, морально і технічно застарів. Ми приймаємо участь у програмі від японського уряду «Кусаноне». І надіємося, ми так пройшли вже у вітчизняну частину цієї процедури, то я надіюся, що, можливо, от ми цей цифровий рентген-апарат і отримаємо. До опалювального періоду в лікарні вже готові. Майже 100% закупили тверде паливо. Цього року в лікарні провели косметичний ремонт першого поверху. Замінили вхідні двері та зробили будівлю доступною для маломобільних груп населення. Медики кажуть, звісно, проблем у закладі вистачає, як і у галузі загалом. І відтік кадрів, зважаючи на цю малу заробітну плату, і застаріле технічне забезпечення лікарень. Тож, якщо якось держава не перегляне взагалі це відношення до медицини в цілому, то перспектива і нашого закладу, і, напевне, більш потужних закладів, якось ми вчимося виживати по-новому у цих умовах, на які нас поставила і держава, уряд, і Національна служба здоров'я України. Але будемо оптимістами. В наступному році, якщо президент буде дотримуватися своїх слів, ми будемо очікувати підйому заробітної плати. Місцеві владі розповідають, отримання лікарні обходиться недешево – приблизно 1 мільйон гривень на рік. Тому шукають можливості для того, щоб провести ремонтні роботи у будівлі та покращити оснащення медзакладу з допомогою державних і грантових програм. Планів багато і перспективу бачимо. У нас навіть є проєктно-кошторисна документація приблизно на 7 мільйонів. То це щодо фасаду і також треба покрівлю замінити. Участвуємо в різних форумах, подивимося на гранти, також пробуємо долучитися до
фонду регіонального розвитку. У селищній владі переконують, дбають про здоров'я своїх мешканців, тому продовжують роботу з пошуку додаткових джерел для фінансування необхідних робіт. Тим часом, попри всі труднощі, колектив Дубіївської лікарні продовжує працювати над якістю медичних послуг і повертати горянам найцінніше – здоров'я.